Добрый день, шановне господарство. Наш музей снова вітає вас у наших залах. И вы видите, на самом деле, есть такое счастье, что есть наши белорусы по всему свету. И вот сегодня до нас приїхали вельми цікаві люди. Наші білоруси, які заховали, занотовали, а зараз для нас ще й презентують ту далеку автентику нашої білоруської пісні, нашої білоруської мови, наших білоруських танців. І так, сьогодні творча зустріча з лідерами гурта іркутських білорусів «Крилічі». Песни и танцы белорусов Иркутской области. Материал был записан подчас этнографичных вандровок по вёсках Прибайкалля, заснованных белорусскими переселенцами у початку 20-го століття. Унікальний творчий колектив. Гурт аутентичного співу «Крилічі» заснований у 2009 році з ініціативи відомого лідера білорусів в Иркутській області Олега Продакова і Ольги Галанової, яка і стала наповняючи. Вітаються наші гості. Шановні сябри, вельми приємно знову, я вже третій раз, здається, у Могилеві. Ось, і кожен мій приїзд, це, безумовно, така чудовна зустріча з сябрами, яких вже ведаю, знайомство з новими сябрами. І сподіваюся, що і сьогодні ми так само будемо просто такую сябровскую вечерину проводить. Когда у вас есть будут некие там питания, вы их задавайте, мы с давлением не будем отказывать. Мы не театр, мы не артисты такого, скажем, полета высокого. Мы просто аматоры. Никто из нас, ни Воля, ни я, не маем музичной адукации. Мы просто стали трошки спевать и трошки танчить только тому, что когда я ездил, почав я ездить яшчэ у 1995 году, первая моя вандровка была у белорусскую вёску Тарнополь Балаганского района Иркутской области. И вот с того часу я каждый год езжу по разных белорусских вёсках, которые были утворены у разные годы. И с большего подчас Столыпинской реформы, это 1902-1912 годы. И мы до этого иснуют такие вёски. Вот. И я в этой вёске вандровал, ездил, и со мной разные были люди. Як Воля долучилась у нас, не пам'ятаю, яким уже годі, здається, так давно. Діна з'їздила так само іншим разом, інші дівчата їздили, і хлопці так само. Ось. У нас такий вельми вже склався за ці роки. Аж сам згадую, що це вже 24 роки назад, майже, да? Так дивно, що так уже час такий великий пройшов. І ось за цей час, безумовно, у нас склався такий вельми, я думаю, що щирий сябровський гурток аматорів, які люблять білоруську традицію, білоруську мову, білоруську культуру, білоруські пісні, білоруські танці. І ми це з задоволенням показуємо іркутянам, і жителям Иркутської області, і гостям, які до нас приїжджають, і усім остальним. І ось зараз ви бачили сюжет «Утренний коктейль». Это одна из таких у нас знаменитых передач на канале АЭС Байкал ТВ. Это иркутская программа «Утренний коктейль». И нас запросили на Старый Новый год. И вот как мы распространяли их эту традицию колядования. Вони почули, що ми колядуємо, це цікаво. І ось вони нас запросили, як ми трошки щось показали, уривочок колядування, і щось може потлумачити. І таких передач у нас шмат. Ми, до речі, навіть сміємося іншим разом, що коли місяць пройшов і по нас ніякий сюжет не зняли, то це ніякий невдалий місяць. Що це таке? Ось, сюжети у нас вельми шмат, некоторі з них ми вам зараз покажемо. І як ви ведали, як ви бачили, що ми робимо. Ось. І, безумовно, ми, як я вже тут казав і ось в цьому сюжеті, ми ведемо таку велику працю самоохвярну не тільки, як об'єднати білорусів і нащадків білорусів. Ось Воля, до речі, вона народилася у Сибірі у третьому поколінні. Її прадіди і прабабулі з одного і з другого боку переселилися у Сибір. І Діна вже там народилась. Тобто її бабулі, дядулі народилися там, батьки народилися там, і вона вже народилася там.
Вось. Але яна у нас вельмі актыўная сяброўка нашага гурта. Цудоўна размаўляе на беларускай мове. Калі вы з ёй паразмаўляеце, вы подумаете, нават аднойчы было такое, мы у Витебску былі, выступали в 2011 году на Славянском базаре, там Витебский телеканал подходил до нас, и девчина-репортер вирішила взять ее интервью. И потом более отказана на белорусской мове, она каже, ну, добре, а вы где в Беларуси народились? Она каже, я народилась у Сибири. Ну ладно. Я ще никакое питание задал, потом каже, а где вы потом, у какой школе вы учились в Беларуси? Я не училась в Беларуси, в первый раз, я на первый раз была приехала в 2011 году в Беларусь. Я первый раз приехала в Беларусь, это для меня вот, ну, такая вот новизна. Да, була вельми здивлена, кажу, нічого собі, як ви чудово розмовляєте на белорусской мові. І таких у нас сябров вельми шмат, і молодежного вельми шмат, і гэты все наши сябры, гэта у нас такі уже свой, такий якби колорит, національний бренд, что ли, і ми між собою вельми часто розмовляємо на белорусской мові. І ми уже виховані у нас інші, уже діти подросли некоторые дети. Вот у нас есть уже целый шерах людей, которые с Иркутска, из нашего клуба, приехали в Беларусь и тут теперь живут и працуют. Натхнились вот этой белорусскостью и кажут, не, мы только в Беларусь, нам больше ничего не треба. Вот. Казала жінку у Мінську вернулася. Вот, до речі, да, коза, вот такая там была у нас падала, бачили козу, да? Вот Катя Каминская, она теперь в Минску народила дитя, в Минску живее, вот завтра мы здесь встречаться будем. Что еще? Може, які питання є, так я одразу покажу на які питання, коли ні, може ще до сюжетів. Ну, безумовно, самое головне, що ми робимо в Иркутску, це ми організовуємо і ладимо національні народні свята. Ми ладимо кожен місяць, амаль що, якое-небудь свято, такое моцне, на яке ми збираємо вельми шмат людей. Вот на Купале мы збираємо уже, вот в этом году было 350 человек, на Купале мы збираємо. Вот. Ну и мы ладим у студені, это коляды. Теперь мы почали модничать и ездить по вёсках, які були творені белорусскими переселенцами, и колядовать, як это было ранее. Вот отродили полностью это старожитное обратно, як это было ранее. Вот. У лютом мы ладим гробницы, у соковику мы ладим гукання весны, у красовику мы ладим... Якое лечите свято красовику? Самое знаменитое. А? Ялинки? Не. Нет. А яшчэ? Не. А яшчэ? Вот все чули про його, а мало хто його робить. А може і вогонь ніхто не робить у Білорусі? О, правильно. Ну, думаете, почему у нас то не робит? Да? У нас то не робит. Камаедица. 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 6 красовика. У нас медведей не засталось, поэтому... А у нас их копали. У нас медведев вельми шмат. Да. Так вот, 6 красовика ми кожен год ладимо Камаедицю. Причому саме цікаве, що спочатку я не дуже розумів, як провести це на масового глядача, на масового, не тільки глядача, а удільника. Всі наші свята інтерактивні. Всі, хто приїжджає на це свято, вони приймають уділ у цьому діянні. Ну, звісно, у нас є заводатори, але останні всі так само удільничають у всіх таких карагодах, там, скоках і так далі. Ось. І довгий час я не розумів, як цю Камаедицю могли провести. Тому що є веди, що так, проводили Камаедицю. А я, ну, робили там гороховую кашу, камы ели, отсюда назвали будет собой Камаедица. Вот. Там еще что-то, то есть, а вот связать, то есть, для массового глядача, ну, скажем так, удельника, не отравлялось. И потом одна мне бабка мне рассказала, что, а ты даже мы на Камаедицу збирались, и хлопцы барукались. І тут у мене стрельнуло, і ми почали якраз у Камаедицу проводити такі, ну, якби, споборництва поміж хлопцями, які барукаються. Тобто ми там і робимо їжу, певні карагоди, певні танці, так само певні пісні про медведя, але саме головне такий стрижень цього мероприємства – це барукання по медвежі. Вот. У нас уже... А? Да, и качаться, вот, и рычать по медвежьи. И вот самое цікаве, что у нас уже каждый год есть чемпион Камаедицы. Вот в этом году был чемпионом Камаедицы 2019 Дима Воробьев, так? А там в прошлом году еще уже другие хлопцы. Вот. Ну, а теперь вот Купале это покажу. Вот этот сюжет цікавий ще тим, що на этот сюжет не этого года, старого года, ніякого, не пам'ятаю якого, але дивний тим, що його показали на Москві на всю Росію, по каналу РЕН-ТВ. А справа в тим, що спеціально по загаду РЕН-ТВ до нас приїхав кореспондент, він приїхав на наше свято Купалле,
Мы потом раніцай едем з гэтага свята, мне тэлефануе адзін мой сябра з Москвы і кажа, ну бачу, як вы купалі правялі. Кажу, як ты бачыў, мы только едем з яго, а ты ўжо бачыў. Оказывается, этот канал РНТВ до конца не побыли яны, только до половины ночи поехали худенько в Иркутск, там смонтировали на мясцовой студии и отправили одразу в Москву. А розница по часе и в Москве уже вечером показали этот сюжет. То есть ночью по нашему часу, а в Москве вечером показали этот сюжет, и москвичи одразу убачили, мы еще там были на святе, так это, а они уже глядели, как мы святкуем купальник в Москве. Тільки, шановний пан Олег, там помилка була в тексті. Ну. Право тим, як на коляду весілля Терешки, так і на купальні. Дозволялося не ціпло цілуватися. Дозволялося навіть хлопцю з дівчиною коханням зайнятися. Ні, вот знаете, паспорт. 2 рази на год. Это все мифы. Мифы белорусов, тутейших, які займаються одрадженням купальського брата. Я провожу купальський обряд з года того, як у нас кажуть наші місцеві люди. Я вам скажу, сапраўды, я не раз пытался про гэта, вот менавіта про гэты момент у старых людей. І мені казали, треба було, да, можна було цілуватися, а як на людях треба. А коли молодые девки, чи хлопці тільки познайомились і пішли там кудись там, не ведаю куди, у кусти, то гэта сором будет. Потом все на них будут пальцем. Это такое. Вот так у нас. А в Огре, видите, я вам скажу так, что я уже в будущем часе скажу, что мы уже потиху створаем свой микроэтнос, или как это называется, мясцовый этнос, белорусы побайкали, уже со своими традициями. Отделяться будет? Про это мы молчим, потому что я дочь так пожартовал, потом до меня пришли. Олег, питання є, якщо не можна. У нас теперь за это сурово. Є питання, конечно. Вот вы сказали, здається, что 99-м перший раз поехали в белорусскую вёску. У 95-м. Вот мне цікаво просто, что штуршком годом стало там, ну, вот вышло вот раз и вырушили там, ну, поехать и... Штуршком? Вот так. Видите, самое дивное, что штуршком стало то, что я в 95-м году випадково потрапив на з'їзд товариства білоруської мови, яке тоді проходило у Домі літераторів, і у президіумі тоді сиділи знакомитий Василь Биков, Єлгілєвич і шмат дивних і чудовних людей, про яких я раніше ведав, але вживу перший раз побачив. Ось, і на гэтым з'їзді товариства білоруської мови Тут, мені дали можливість у Білорусі гэта було, бо я виписував у Іркутську газету літератури і мистецтва. Я в Огрі, як з'їхав з Білорусі, я ще за совєтським часом, я просто ностальгував вельми моцно по Білорусі. Я народився у Вёсачці, і для мене це була некая така оттулина, коли я читав літературу і мистецтва. Тут це перебудова, такі всі події дивні такі, тут про некую толоку пишуть, що за толока, чорт його веде, ось, ще нещо пишуть. Ось. І ось я потім некий артикул літератури і мистецтва прочитав, некий полемічний такий, і написав свій відгук. Написав, ну просто він зачепив мене. Написав туди, відправив по адресу, що в газеті було написано, ось, відправив і забився. Думаю, ну хто там прочитає, я говорю, може прочитають, а може ні, нехай собі. Я був здивлений, коли просто 2 місяці мені прийшов відказ з этой газеты. Тогда был отказным секретарем Борис Петрович Саченко. Ну, не той Саченко, а другий. Борис Петрович, знаете такой? Борис Петрович. Да, Борис Петрович. Вот. И он мне написал, что вельми цікавий ваш лист, мы его частково надрукуем, вельми цікавий ваш погляд. Ну и коли будете в Минску, то завітуйте до нас в редакцію. Нічого собі, на мене ще звернули увагу, думаю, ладно. Вот. І я тоді приїхав, якраз був у мене такий момент, що поїхав відпочинок у осінь, у жнивні, у конце жнивня, в вересні 95-го года. І ось тоді я прийшов в редакцію, Борис Петрович сказав, що вот є у нас така вот тут побач Нурмянцева товариства білоруської мови, можна туди сходити. Ну, сходили. Ось. А ти кажеш, з'їзд буде. Може, ну, я там почав дещо казати, а я ще з давніх часов, як приїжджаю в Білорусь, завжди розмовляю на білоруській мові. Він було дивно, ніяк трохи, що я з Іркутська приїхав, розмовляю на білоруській мові, ніякий дивний чоловік, трохи розмовляю. Ось. Ну, і мене запросили на з'їзд, як нечто, може, навіть пропонували виступити. І, ну, я давно не був у Білорусі 2 роки, і що, може, змінилося в Білорусі? Ось. Я на цьому з'їзді ну, написав там які свої зауваги, такой, писав, що там перекреслював кілька разів. Ось.
прийшов на цей з'їзд, і я був, звісно, спочатку здивлений від нього, тому що там народу було, ну, вельми шмат, тоді цей з'їзд проходив, ну, просто, я не веду екзамен, проходить, а тоді це було шмат людей, таких відомих, і Зенон Позняк там був некий чоловік крикливий, цікавий. Ось. І я був трошки навіть розгублений, я думав, що, може, я ліпше, так сказати, от поїду, у мене вже білети є, поїду в свою Иркутск, то що я тут роблю? Ось. Але вже на Максі думаю, ладно, вийду на трибуну, скажу, що там написав, а там вже у тебе свої Иркутські нехай. Ось. Ну от я якраз, до речі, я виступав якраз у спречках, там спочатку були доклади, потім були спречки, і передо мною якраз виступав Зенон Позняк. І він там, як завжди, пламяно виступив, там, «Живе Білорусь», всі кричать, «Живе Білорусь». Ось. І тут об'являють, ну ладно, час його пішов, вже там у спречках 5 хвилин можна було виступити. І кажуть, ну Олег Рудаков вот, з Иркутска. Все, так, все притихли. Я думаю, ну все, капец, призем, они куда идут. Вот. Ну или ладно, на таких ватных ногах вышел, ось, почав по перці читати. Мені ж там, де треба було, там некий гумор був, трошки засміялися бицем. Далі я читаю, я ще трошки в долоньки попряскаю, думаю, ну ладно, значить слухаюсь. Ось. Ну і я, до речі, так уже осмілився, що мені було трохи більше написано, ніж 5 хвилин. Значить, і вядовця там каже, що у вас вже вийшов термін. Я кажу, ну у вас же не кожен день білоруси з Иркутська виступають. Ну там все ровно, нехай там каже. От я виступив. До чого я це все кажу, тому що після цього мого виступу, ще Тамара Горелікова з Полоцька виступала, і був перепинок на обід. І до мене почали люди підходити і задавати питання різні. Я пам'ятаю, тоді Радим Грецький перший раз до мене підійшов, каже, що от є статті в Иркутську Ян Черський, знакомитий географ, біограф. Чи ведаєте ви його? Я кажу, ні, не ведаю, перший раз чую. Потім ще некий чоловік підійшов, каже, я займаюся Столипинською реформою. У Иркутську губернію переселився шмат білорусів. Чи ведаєте там вёски этой? Я кажу, не ведаю. Ось. Ну і, коротше, підходили до мене різні люди, які почали мені задавати питання. І на це питання збільшого я не мог дати відказу спочатку. Ось. І тому, коли я після з'їзду приїхав у Иркутск, я дав об'яву, по-перше, у газеті, «Советская молодежь», тоді у нас була газета, тепер нема, що сябри білоруси, єднайтесь, приходьте, давайте об'єднаємося. Ось ми думали спочатку, що може створити товариство білоруської мови, ну, але потім взяли ширей. Ось. І потім почав шукати відкази на це питання. І от я поїхав менавіто у цю вёску, тому що я справді почав шукати вёски, які були утворені білоруськими переселенцями, от я ще там більше 100 років назад. Довгий відказ отримався. Ні, так, дякую. Ну, от такі ось подробязності. Може, ще які питання? У нас теперь штогод у конце травня мы проводим международный фестиваль, называется «Белорусский Кермаш». На этот Кермаш съезжаются, вот в этом году приехало 17 творчих коллективов и 16 виконавцев з всей Иркутской области. Тим ліку, самый далекий был, это Звездный Чарчет Тайшетского района, якому з Тайшета до Иркутска 16 годин на худким технику ехать. У нас такие отлеглости. Это все Иркутская область. В Огуле Иркутская область это як сучасная Украина, Беларусь, Прибалтика вся и Финляндия. Это все Иркутская область по территории. А на сегодняшний день в Иркутской области проживает 2,6 миллиона человек всего. У Беларуси маленько 10, так миллионов, здається, проживает. Вот, так что у нас территории даже великие, места много, а жить нема кому. Белорусы, китайцам, да. И белорусы тому переселились, только по Столыпинской реформе переселилось 300 тысяч белорусов. И засновали эти вёски. И до этого не існують. Правда, поток, ви, може, чули, був поток великий у конце червня. І шмат такі вёски потонули. Ось. І, можливо, вони просто вже зникнуть, їх не буде. Сябры, самое главное, что вот что. Мы сказали в 2009 году, до речі, це була ініціатива все-таки волі збільшена, створити такий гурт аутентичного співу. Ми так сміло назвалися, тому що ми збираємо пісні з білоруських вёсок Иркутської області, і ми їх перепіваємо так, як нам напели бабулі. Іншим разом, ось, наприклад, в одному районі Иркутської області є така знакомита пісня «Там загай». Може, ви чули? Там загай. Але у другу вёску ми приїхали, і вони кажуть, які там загай? Там за лугом треба співати. О, це більш правильно. Ось, тому є різні варіанти цієї навіть пісні. Ще цікаво, коли до нас приїжджав Дмитрий Витюшкевич, ми так сиділи таким русским колом, сябровським, і вирішили цю пісню заспівати. Дмитрий так само підтягнув, правда, він теж сказав, що я по-другому її чув, коли ми там, я не їздили палацом, в Андровки етнографічні, записували ці пісні, каже, попадалася нам ця пісня.
Я її пам'ятаю, але вона була трошки по-іншому. Я ще такий приклад приведу. Ось, наприклад, ми їздили не так давно в одну вёску, Куйтунский район, и там Рудя, бабуля такая, по прозвищу Рудя, и она каже, ну так, разговорились, то есть она каже, а ось по телевизору снимают песню «Напилась я пьяна». Так они же все переврали, это все неправильная песня. Вот мой батька спевал песню по-другому совсем. Я кажу, ну як, давайте находите. А я вже не помню. Ні, ну я думаю, що це може. Ну это, то так почала згадувати. Так ось вона трошки згадала, і справді трошки мелодії інші, і більше білоруських слов. І тільки тоді я зрозумів, що справді пісня «Напилась я п'яна» – це білоруська пісня. Не дойду і додому, ти видите? Вот. А по телевізору, ну, Росії, то співають, я би хто. Я думаю, що вона вже і російська ніяка, а кажется, не наша білоруська. І має цудовні, аутентичні, старожитні корені. Ну ладно. Першу пісню, яку ми вам жадаємо зараз показати, називається якраз «Там за гаєм». Ми цю пісню записали у вёске Тургеневка, Полинаевского района, Иркутской области, подкресливых, не 10 тут под Могилевым. Вот. А Дакушец Нина Кузьминична. Дакушец Нина Кузьминична 80 годов. Але яна народилась у Сибири. И она сказала, что яна эту песню запомнила, когда малая была, от своего деда. И батька ей спевал эту песню, але и дед ей спевал эту песню. И вот она запомнила, и нам я эту песню напела. Я шла размовлял, тому буду петь древно, а я сподіваюся, що буде петь добра воля. У Гоголя, насамрэч, я спеваю не так давно. И то только потому, что Воля мне просто... Там были некоторые воярские такие песни, пришлось мне... А так у нас в основном в нашем гурте 12 девчат на сегодняшний день. И один хлопец, это я. 12 девок, один я. Ранее, до речі, было 4 хлопца. Разъехались. Один съехал в Екатеринбург, другие там, ну, женился. Холера, жонка не пускает. Там за гаем. Там загаєм зелененьким, там загаєм зелененьким, брала ковалем на драбиненьки, брала ковалем на драбиненьки, вона брала, вибирала, вона брала.
До речі, її продки були переселенці з Гродненської губернії, але тепер це Брестська область, Заходні Полішуки. Тому, як ви чули, може такі трошки полішуцькі, там чого, там, мати, там є такі, проходять такі слова цікаві. Я ще жадаю сказати, що ось ми у нас шмат сопроводних пісень записаних у Сибірі, але некоторі не повні, некоторі з варіантами. І бабулі саме цікаве, що коли співали там нам, то іншим разом як життя, так? І іншим разом могли спинитися і сказати, от і мені так було, от мені ж таке ж життя, як у цій пісні. От іншим разом заплачуть там, і поки все своє життя не розповідуть, нам далі і заспівають. Приходиться слухати. І в нас вже шмат матеріалу, якого правди треба які надруковувати, ну, але для цього треба час, і гроші, і шмат чого іншого. Да, либо це зробимо у будь-якому випадку. Є ще одна пісня, яку ми зараз вам покажемо, це пісня. Дякую, що ви нам підпівали, до речі. А Могилевская песенница, поэтесса Татьяна Шевцова, она именно такие же песни поет. Вы чули эту песню 10 секунд Могилева? Да, она тоже от родителей, от бабушки. А мои бабули спевала, это не так. Там у Лузи зелененькому, у нас так пели у наших кioskах. Бачите? Я ее всю веду песню, моя любимая песня. До речі, ця пісня одна з самих розповсюджених по Іркутській області серед білоруських кіосків. Откуда б не були переселенці з Вітівщини, з Могилевщини, з Гродненщини, ті ще откуда. І от вони кажуть, що ось ця пісня була ті в таким варіанті. Ось ми кажемо, що це одна з таких брендових пісень білорусів. Ну, принаймні, У нас вот так спевали, як ви спевали. Моя бабушка тоже вот была в Сибири, тоже ссылки в этой, да. Вот, бачите, як вспомнив. Ну і ось ще одна так само пісня з цього репертуару на Куршськими Кузьмінічним, називається «Зелений дубочок». Вона вже більш рідка, ну не веду, чи згадаєте ми, чи ні, з цієї пісні. Зеленый дубочок, похилился, молодый казачок, зажурился, молодый казачок, зажурился, шивули
поймайте долю хлопцу молодому, и поймайте долю хлопцу молодому, и не поймали долю, а поймали штучку, не поймали долю, поймали штучку. Штучка рыбкой грає, собі поромає. Штучка рыбкой грає, собі поромає. А я молоденький, без пари. Ну, так. Эту песню, мабуть, уже чули? Так, добре. Ну, ось вона у нас так само одна з таких популярних і відома, хоча, безумовно, не так уже, не в кожній вёсці співають її, це така вже більш унікальна пісня. Ось, ну, я ще одну пісню ми ждаємо вам заспівати, і так само нам казали, не пам'ятаю хто, хтось до нас у гості приїжджав, казали, що вона в Білорусі вельми відома пісня, називається «Ой, журавка». Чули, може, ні? А ну, зараз ми заспіваємо, а ви і послухаєте. І вона така пісня, дуже цікава. У мене голос трошки осіпший, я, звичайно, трохи ліпше співаю, правда? Нам сподобається. Ну, добре, дякую вам. Зараз глибочок зроблю. Просто тепер я розумію, коли артисти, які співають, там бутилочку води з собою, да? Співають нормальні такі реклами. Ой, журавка, Журавко, ой, журавка, журавко, гей-гей, що кричиш, журавко?
ще парочку. Ну і зараз парочку песен заспеваю для вас Воля, потому что такие больше ночные песни. Мы их записали у вёски Бабагай Заларинского района Иркутской области от Ивановой Натальи, которая сказала, что яна этой песни памятая от своей двоюродной тетки Харченки, тети Дуси, как она її називала. І, на жаль, тети Дусі нема у живих, а ось эта Іванова Наталя, якої так само вже, здається, годов 70. Ось, і вона сказала, що ось вона цієї пісні запомнила, і цієї пісні ми записали у її. Перша пісня «Головочка моя бедная», про тяжкий лёс девчины. Головочка моя бедная, ще й мамочка мені народная, самі сядуть дев'яче раді, м'яні молоду поводу пошлють, м'яні молоду поводу пошлють, ще босаю простоволосою, ще босаю простоволосою, головочку не зачесаною, а мамочка увакинеться глядіть, а таточка у воротях стоїть. Вернись, вернись домой, дочечка, в свою темную коморочку. Прибуй, прибуй, босоножечку, пришаше свою головочку. Не вернусь я домой, мамочка, не вернусь я домой, родная, девушки родные братики, нарезали три лози, нарезали три лози, ще на моє тіло білою, ще на моє тіло білою, ще на мою кору хорошою. Ну, вот эта песня, коллективы были поколения, особенно первые две, это ведомые планы, что переселенцы с Полесья, то это уже переселенцы где-то Витебщина, такие крымские. Померша Смогилёш, вот более докладняє. І, до речі, ну, эту пісню, ось дівчатка співають, ми ще розкладали тут два голоси, це зовсім так проникнена і така чутлива пісня. І, насамрэч, нас уже шмат, де на яких фестивалях ми виступаємо, в Иркутску, і не тільки в Иркутску, вже об'їздили некоторі сибірські городи, і до нас іншим разом починають вже казати, чого то ви всі такі чуливі, але такі сумні пісні співаєте. Вот, что у белорусов все такие песни, что ли, нема веселых, что ли? Вот. Но я ранее завжди доказывал, что зато мы, белорусы, весело дальше. До речі, ми так само обов'язково всім покажемо наші танці, які унікальні, які ми записали у сибірських
вёсках, але тут некоторые нават их и не чули, специалисты не чули. Вот. Коли Снегур приезжал до нас, вы же ведаете Колю з Мінську, так і не здивлялися, що за танці такі дивні. Але потом у нас в репертуаре зайшлися і пісні більш веселі. Вот одна така пісня «Ну да я» називається. Ось Воля її заспіває. Чули? Як пойду я петь над логом, ну да я, там моя милая горе плогом, ну да я, там моя милая горе плогом, ну да я, понесу я моє стену, да я, ти не скажешь, побач все стену, да я, ти не скажешь, побач все стену, да я, ще й наївся, ще й напився, ну да я, ще й на орець похилився, ну да я, ще й на орець похилився, ну да я, що ляжеш, да ти не ореш, ну да я, що со мною не гутариш, ну да я, що со мною не гутариш, ну да я, а я ляжу, ти думаю, ну да я, що гадаю, жонку мою, ну да я, що гадаю, жонку мою, ну да я, повилазли б тобі в очі, ну да я, як ти сама там мені ночо, ну да я, як ти сама там мені ночо, ну да я, билася вічі запаліті, ну да я, пила люди запитати, ну да я, пила люди запитати, ну да я, а я руда родилася, рудая, чорнобрава досталася, ну да я, чорнобрава досталася, ну да я, а я брови подмалюю, ну да я, чорнобрава поцілую, ну да я, чорнобрава поцілую, ну да я. Показываем мясовым жыхарам Иркутской области, что есть сярод белорусских песен и веселых, жартовливых. Яшчэ была одна жартовливая песня, но мы зараз ее уже не будем спевать, там про коровку, там так само, как жонка заставила мужа продать что-то такое. Кобылку и Коровку коровку, набыть сукенки. Да, сукенки. А потом, да, там пахать, ведаете? Орать треба, муж її запрох і каже, ну що, давай там. Ми потім назад. Ай, ну ми її трошки, може, не рихтаємо, може, трошки подзабилися. Типомні. А вот мы поглянем на вас не подрихтовано. Ай, добре. Просто у нашем репертуаре до 300 песен, некоторые песни мы записали на нашей кружелке, уже у нас, ну, зараз, на жаль, фотки разошлись. Одни співаємо, другі забуваємо структуру, звертаємося. Узгадаємо, так, ну, ми можемо трошки, узгадаємо трошки, можемо заспівати, як там. Била Маша, кабелека рука, і била Маша, пригожая жонка, Йонжа яє, ні б'єте, ні карає, Йонжа яє за жоночку мають, ось тая жонка, дай Маша говорить, продай Маша, кабелека руку, ти набудь Маша, доброю одежу, мужик був дурний, де ж на послухав, продав мужик, каблуки руку, ти набив жолице, доброю одежу. Як прийшла, добра. Далі сюди. А у вас строї антитичні іркутські, ці Ну, до речі, от у Волі є один строй, ну не гэта, а другі, які вона зробила якраз етнографічними наробками, як там про це строй? Гомельс? А он з Гомельщини, Калінківець. Да, ён Калинковичский, то есть и он был зроблений ще там, кажется, ему 200 годов, и с поколения в поколение передавали у семье, и вот одна женщина нам только принесла, показала его, навіть потрогать не дала, мы сфотографовали, и зробили реконструкцию полную этого строя, и там только 6, до речі, тут є сюжет про этот строй.
Вот тут мы можем показать. Вот. И мы потом выставу робили, и вот этот строй, там 6 вариантов вышивки. Її вже 3 покоління не опранали, так тільки тримають у себе. А гэта так само все эти реконструкции, ну, з різних регіонів, по різних моментах, ось, ну, я вже... І, до речі, у нас ці всі строї ми робимо самі. І одна з головних майстриць, як ви думаєте, хто? Воля. Ось гэта яна все вишивала, все это шиє, это все наша Воля. От і робила. А Воля так само человеком, у нас есть такая Трифонова Галина, яна шиє боти, уже всім нашому клубу хлопцям пошила. Ось. Ногавиці так само саморобні, пояс так само саморобний, Воля робила пояс. Ось. Годинник промінь з погоди. Тоже Воля робила? Ось, ще в мене є бриль, ну я вже собі його не взяв. Тоже Воля. Воля, до речі, робить самоплетінням, займається, але А я брилі поки що не роблю. Не, да. Да. Так, Нина тче, у нас есть ткацкий станок. На бёрдах тче. Короче, кажется, что такое не робить. Это наша такая моц. Брилі поки що не роблю. Лоба. У нас есть хлопці, які роблять фібули, так само. Так, ось ще одну пісню, апошню на сьогодні, «Жаворойка». Чим эта песня ще цікава? Тим, що эта песня вийшла у фільм, де нас приїжджали з Москви, був такий проєкт, знімали по всій Росії некие такі відомі місця, знакоміті такі, ну природні збільшені, так? І ось у тим ліку вирішено було зняти фільм про Байкал. Не просто про Байкал, а що вокруг Байкала знаходиться. І этот фільм назвали «Легенди Байкала». Ось. І у тим ліку, коли оператор, режисер їхали на Байкал, вони потрапили і побачили вёску Тургеневку, як Індайську равіну. А я там поставив давним-давно вже шильду на 2 мовах. На білоруській мові і на русській мові. От у всіх, хто їде тепер на Мале море Байкала, вони цю шильду бачать. З орнаментом з білоруським. Там написано «Білоруська вёска Тургеневка, заснована в 1909 році». Ось. І от їм стрельнуло в голову, що може трошки про білорусів розказати в цьому фільмі. И они запросили Волю, и мы поехали в эту вёску, и снимали, як у сапраўднай печи, у старой хате, со старой бабулькой Воля разом робила галёпы. Это был как раз период гукания весны. И нас попросила Волю заспевать песню «Жаворойка», ну, какую-нибудь песню, вот Воля заспела «Жаворойка», и эта песня вышла в этот фильм. Так что, коли хто має можливості, можете в інтернеті набрати «Легенди Байкала», там про Байкал, вельми класний фільм, до речі, документальний. І там є уривочок, де Воля співає эту Там є ще Байкал, який не забруджений, на яким ще не було сперміри. Ну, про сон не будемо, да, про сон. Итак, песня «Жаворойка».
чистая воля, а уявляете себе 12 девок голосистых. Ой, да что? Уши закладывая. Можна запитати, таке питання є саме. Ви коли на ці самі етнографічні вандровки їздите, то запитується, хто коли їх бабулек, дядулек, в який час попав на територію Сибіру? Безумовно. Это першую чергу мы это записали. Бо тут якби плині є, так? Безумовно. До 14-го року, в 15-му буде різне. Есть разные плыни, и, до речі, у Мінську, коли ми були на фестивалі «Наш Грумбель», там підходив до нас один журналіст, з якої же газети, по-моєму, не «Культура», «Комсомольська правда» Білорусі. І він якраз цікавився основними плинями переселення білорусів у Иркутской области. Я могу коротенько рассказать, как вы ожидаете. Первая знаменитая, такая уже ведомая плыня переселения ненавиту в Иркутскую губернию, это был 17 столетие. Под 1600, згодно архивным звесткам, под 1640 годом было утворено каля Ілімського острога, тогда Иркутска еще не было, был Ілімський острог перший. Ну, это зараз Усть-Илимский город приблизно, сам Ілімський острог попал под зону затопления. Так ось, каля його була вёска Литвинцева. Литвинцева називалась. І, до речі, у ті часи з першопроходцями, з першими козаками були білоруси, і їх тоді називали «служилая Литва». Чому? Тому що вони були полонні, була війна поміж Великим князством Московським і Великим князством Литовським. Белорусы некоторые трапляли в полон. Что с ними робить? Некие там кандалы, не цікаво, вешать сумно, так само не цікаво, хотя некоторых и, так скажем, могли закатывать. Але пропоновали некоторым ехать в Сибирь. И сказали, что мы вам зброю дадим, все, давайте, пополняйте наши шероги среди этих пешепроходцев казацких отрядов. Некоторые сгоджались. И, например, факт, что город Красноярск засновал Дубынин Ануфриевич, Андрей Ануфриевич Дубынин. И он был белорусом. И он был шляхтич белорус. И вот он, некий там годе, не помню таким, засновал город Красноярск. И глядали. Так ось Литвинцева эта вёска існувала буквально до самого того моменту, пока не побудовали Усть-Илимский ГЭС, и эта вёска попала под зону затопления, и все люди потом разъехались по всей Иркутской области. До речі, у нас в Иркутской области шмат прозвищ Литвинов. Это была, Литвинец? Литвинец, да. Это такая первая ведомая хваля переселения. 1640-х, да? 1640-х. Другая хваля, это, безумовно, ведомая хваля, это удельники повстання 1830-го, але в большей ступені 1863 года. Туди потрапили відомі наші науковці, які потім стали науковцями, які удельничали в повстанні Костуся Калиновського. Це і Ян Черський, чули, мабуть, такого знаменитого науковця, і Микола Вітковський, Бенедикт Дибовський, шмат інших людей, які там стали знаменитими потім науковцями і зробили шмат у врученні Байкала, і Саянов, і так далі. Можете там, в Википедії набрати этих людей. Это видатнейшие люди. И они все были белорусами, але они удельничали в повстании 1863 года. И когда они туда приехали, то царская улада агитовала, что это белорусы ж не могли поднять повстание. Это ж поляки все. Это все поляки, это яны, галеры. Вот тому, конечно, когда они переехали, тем больше, что был католиком, то для Иркутска это однозначно. Когда ты католик, тогда не называли католик, те православные. Тогда называли польской верой, альбо русской верой. Вот. Когда ты католик, значит, католики приехали, кто такие? Польской веры приехали люди. И их іншим разом называли поляками. И до этого, да, и до этого есть такой стереотип на вот серед науковцев иркутских, что это поляки, переселенцы. Хотя это наши белорусы. Далее была плыня, это переселенцы, які удельничали у будовлі чыгунки. Коли почали у конце 19 століття будувати чыгунку, усходньосибірську, ту знакомитую, так? Ось. І ось туди просто тут ходили агітатори і агітували людей, що казали, гроші будуть великі, і туди люди з'їжджали. Заробиш гроші, вернешся назад з грошима. Але ж сльоз такі, що я туди поїхав за грошами, там ніяку дівку знайшов місцеву, ті ще що-небудь, ті пропонували посаду ніяку там доглядати, ніяку там на станції що-небудь. Ну і шмат хто зоставався. До речі, у нас чыгунку будували в тим ліку і італійці, бо вони мали опит, бо у нас там гори, і треба було робити тунелі скрозь ті гори. Ніхто не був у Иркутску? О, до речі. Тунелі бачив?
хоч один. Ні, треба дало не було. Ну, давно був, може, просто... Да. Так ось, і шмат італійців так само там засталося потім, забезпечили гэты туннель. Але найбольш масовий етап переселення – це Столипинська реформа, про яку я вже згадував. Це 1902-1912. 300 тисяч білорусів переселилося тільки у Иркутську губернію. Потім був період, це, безумовно, біженці 1914 року. Потім був період так само всіх хибов революційних. Ну, там, наприклад, є такий знаменитий був Біч по прозвищу у Тайшетському районі якраз. Він був неким там комісаром і воював супроти Колчака. Потім, після цього, ну це була така невеличка плиня. Потім були 30-ті роки, і тут не тільки сослані кулаки, були і по кулаки сослані, але це їхали по вербовці, так називаємо. То есть тут уже колгасы заявились, а там сказали так, что не желаешь колгас, едь в Сибирь, там можно жить одинолично. Вот так вёска Тарнополь Балаганского района была утворена. Спочатку их заманили туда, в Сибирь, жить одинолично, там хуторы были, с хуторов, а потом в 1939, они переселились в 1935-36 году, а потом в 1939 году там колгас зробили. И уже далее уже не пропоновали никуда. Все, альбо колгас, альбо на древо. А они там уже свои мельницы поставили, и дёготь Да. гнали, что только не робили. Там в этой вёске Тарнополь, дальше чем Тарнополь, не Тернополь, а Тарнополь. Я думаю, что может не так сказилась назва украинская города Тернополь. А оказывается нет, потом знайшов местечко у Брестской области, был так само Тарнополь. Ничего не такого. Вот у старых картах есть такие самые. Вот, и это была такая плыня, так само, ну, такая больше-меньше великая. Вот. Ну, и потом уже, безумовно, беженцы после другой сусветной войны, и некоторые заводы были эвакуированы туда, в Иркутск у нас, и они там повстали после Великой Отечественной войны, и там застались. Правда, теперь они уже немає их. Например, радиозавод был «Восток». Пам'ятаєте, може? Был приемничек «Восток». Это был оборонный завод. Я навіть туди в 89-му році потрапив, він ще був цей завод «Восток», а потім на моїх очах він банкротився і розорився. Ось, апошня плиня, ну ще чорнобильці трошечки попали туди, у нас є чорнобильці, якісь чорнобильські зони, ну трошки. І коли вивід ракетних військ з Білорусі почався, то так само туди поїхали шмат які військовці дослужили. От мікрорайон Зелений у Иркутску, там у кожному домі, там 40 домов шматповерхових, 9-поверхових, у кожному домі по 10-15 сімей білоруських військовців. І вони так і засталися, дослужили і засталися там. До речі, я туди потрапив так само служити військовцем у 1989 році, якраз у цьому мікрорайоні Зелений, ракетна частка, яка називалась Витебская гвардейская дивизия. А чому вона так називалась Витебская гвардейская? Тому що під час Великої Отечественної війни вона була артилерійською, воювала під Витебском, під Полоцком, отримала звання гвардейська, потім після війни пройшла переозброєння, вже стала ракетною, а назва Витебская гвардейская зосталася. Спочатку вони були тут, на Білорусі, дислоцировалися, а потім вони переїхали туди, у Иркутск. І до цього ця дивізія є воєнна тайна. Нікому не кажу. Ось. Ну і, до речі, коли я сфотографувався там бойовий шлях дивізії, Полоцк, Витязь, маленький було написано, я став сфотографувався, і матір дослав фотоздимок, і на мене потім Олексій пише, а що ти знов ерундиш, що ти придумав, у Сибір он з'їхав, що ти где-то під Витебском служиш? І вона розглядала той бойовий шлях этой дивізії, там Витебського дробника написано було, 3 листи, потім я писав, тоді ж інтернету не було, 3 листи я писав, доказував, що не, я у Сибірі, це так називається, дивізія так і називається. Ледь доказав. Ну и все. Отрымливается, что половина Иркутской области Беларуси? Я лечу, что кожный третий має белорусские корни. Серьезно. Теперь некоторые не ведают про это, некоторые, альбо так кажут, вот докладно кажу, у одной, той же самой вёске Тарнополь, Балаганского района, тетя Туся Заикина, мне казала так, вот сестра моя, так она белорусская, а я так русская. Я говорю, як сестра, може у вас батька розний, чи матка розная? Не, батько у нас один, и матка одна. Я кажу, а як так, що у вас родная сестра белоруска, ви руска? Ну як? І наша ще родилася в Білорусі, так вона білоруска, а я ще родилася тут у Сибірі, так я русская. Я кажу, ну ладно, ну кров у вас одна. Она думала, не, ну кров у нас одна.
Але коли ж прийшла паспорт получать, мне сказали, что я русская, так я русская. А вона казала, так ладно, як я от зараз сказав, я повторив її слово, тобто вона іменно такою говоркою каже. Ну так і зараз молодь приходить іншим разом. Ого, білоруси, як у вас цікаво, а я так русский. У мой прадед был белорус, я кажу, а вы что, не иконной крови, что вы родные, ті приемные? Я кажу, да не, я одна кров у нас. Я кажу, а чему тогда вы русский, а я белорус? И он просто молчит. И так ни одной шамота, просто молчать. Он кажет, что мои бабки, мои деды белорусы, а мы русские. А чему? Але хто до нас добирається, усе ж таки, хто на наші свята трапляє, потім натхняється цією білоруськістю і вже згадує з більшою годністю, тому що вони справді, ми що зачепили і чіпляємо чому молодь, тому що ми проводимо інтерактивно наші свята. І в цих святах обов'язково ми танцюємо наші білоруські танці, що я зараз і пропоную зробити, бо вже мало часу залишається, а хотілося б вам ще танці показати. Зробимо це? Зробимо. Ага. Давайте ми по першій частині подячимо нашим виступовцям. Только вы не сбегаете фото, а то Послухайте. Я вас короточки, ви будете розповідати про наше білоруське мистецтво і про наш музей Білорусська копірує. тяжковатый. А. Уже одразу 20 килограммов, Одразу. багаж. І ми зараз на другу частку з вами проходимо танчик на вулиці. Там вже все підрихтували. Так, шановне господарство, ті ведаєте такий танець цудовний, який називається подгорная? Район такой. У залі було мужиков так шмат, а де мужики ділися? Ви не бачили, куди ви діли мужиков? Половина зала були мужики. Хлопці є? Розбирайте діло. Можна дівка, хлопець нельга. По традиції сибірської білоруської нельга, як хлопець з хлопцем танцював. А дівка з дівкою можна, так. Да. А я ще, до речі, така історія, так само Мітька сказав, що от іншим разом у нас було споборництво. Гармоніст грає, а танцюють, так? І от кажуть, гармоніст такий думає, ну я вас заганяю зараз. І грає. І 10 хвилин грає, вже 15 хвилин грає. А ти танцюєш, думаєш, ні, ну ти сам перший заморишся, ми дотанчимо до кінця. І от таке споборництво між тими, хто танцює, і тим, хто грає. Ось так от, так що тримайтеся. Танець, який я вам зараз покажу, називається Марининський краковяк. Краковяк чули ж, мабуть, так? Чули. Але є варіант. Ми записали його у вёске Марининск, Белорецкого району Иркутской области. Як він танчить? Вельми просто. Пружинистые ножки памятаем, да? Теперь уже идем вперед, 2 раза по 8, але не просто идем, а отскочим влево-вправо. Начинаем улево. Вот таким чином пошли. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Это проходка такая, так? Потом спиной сустракаемся на раз, два. Вот так руку вверх поставим. Потом так. 3, 4. Потом снова спиной. 5, 6. 7, 8. Потом девчину кружим так вот. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. А затем снова полечко. Раз, два, 4, 5, 6, 7, 8. Раз, два. Полечко 2 раза по 8. Итак, проход 2 раза по 8. Спиной вот так вот робим. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. А другая восьмерка кружим девку. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я имею в виду, как у вас, а меня ловкая девка. Валентина. Вельми ловкая. А, поглядите. Ну что, попробуем все разом без музыки, тяжу под музыку. Вот молодцы, могилевцы. Марининский краковяк.
разбеглись. Не, давайте еще. А теперь еще один дивный танец для белорусов белорусских, от белорусов иркутских. Так, называется четверо. Для того, чтобы тачить четверо, треба стать у радочек и взять такие четверочки взять. То есть вот пара на пару. Да, чтобы поменять с местами. Вот у нас четверочка открылась, у вас четверочка. Не-не-не, встань в линию. Ольга, у линии. А это у линии, нет, нет. Вот сюда лезть. Вы сюда лезть. Мы тут стоим. Можем мы подвинуться трошки, ладно. Ну что, четверочки оттримались? У нас есть. Четверочка тут есть. Тут четверочка есть. Тут четверочка есть. Больше не ожидаете? О, пошкодуете потом. Скажете, от приезжал Рудаков в Могилев, а я не потанчу, а? Ой, дарма день прийшов. Итак, спочатку тлумачу, коли сам згадаю. Наша шеренга буде головна. Ми перший. Берем свою девку за ручку, так? И наступаем на другую шеренгу. Такие оттоп делаем, называется оттоп. Идем с левой ноги, пошли. Топ, вы стоите на месте. Эта шеренга стоит на месте, заново. А сколько раз мы тут? Фальш-старт, я все скажу. Можно. Итак, с левой ноги пошли. И топ, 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 топ. Отходим назад, эта шеренга нас прогоняет. Пошли. Топ, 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 топ. И назад. А вы стоите на месте. Эта шеренга назад. Это был оттоп. Первая фигура. Хлопец. И то, и по всем. Со своей девкой кружится под правую руку. Пошли, под правую. Топ, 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 топ. Один раз покружить под правую, все. Потом кружимся с чужой девкой. Я вот с этой ее... И назад разоходимся. Назад разоходимся. Разошлись. Там разберитесь, кто девка, кто что. Не по диагонали, по прямой. Да, по прямой. Я тут все по прямой. Ну, вот я на стоите. А я хлопец. Да, правильно, Вот это девка. Вот это девка. Это хлопец. Вот это девка. Треба бейджики подписать. Вот это девка. Ну, потом радуемся. Ясно? Все. Итак, это была первая фигура. Потом робим снова оттоп. Мы наступаем, наша шеренга. Пошли. Топ, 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 топ. На вы на нас. Топ, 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 топ. Отходим. Другая фигура. Хлопец со своей под правую руку кружится. Покружился один раз, на место стал, под левую руку покружился. Покружился, на место стал, с чужой девкой кружится. Под правую руку. На место стал, под левую руку. И под левую. Все, разошлись. Снова топ, мы наступаем. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Отходим. Теперь цікавий элемент, перекрут называется. Я беру свою девку, уважливо спочатку поглядите на меня. Я беру свою девку, давайте так вот ставим, так, побачите. И вот так простенько ее перекручиваю. Кто умеет? Никто. Так, давайте я покажу, кто-то будет делать. Так, вот вы тут остановитесь, да? И так тебе перекручиваю. О, а сами трошки доворачивайтесь сюда. И потом так вот ходите. И на место остановитесь. Так, да? То есть вот эта рука, она как бы за спиной загинается в локте. Давайте я вам покажу. Вы вот что делаете. Вот так вот, вот так. Да, вы на месте поворачиваетесь. И все. И вот и пошли на кружочек. Потом назад. Добро, попробуйте. Попробуйте. Не-не-не, в другой бок. Не-не-не. Вот это так. О, и пошла вот так. О, молодец, профессионал.
Гэтак вы зрабілі са сваёй, а потым робіце гэта з чужой. Робіце з чужой. Товарищ, тебе як вас зовут? Робіце не моя девка, а я з вашей. А, потом точно не писал. Понятно. Не расходимся. Ага. Ясно? Робим оттоп. Правильно, правильно. Молодцы. Наш шерах робить оттоп знов. Пошли. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Отходимся. Теперь берем свою девку за другую руку. Снова робим такой перекрут. Перекрутили раз. Топ, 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 топ. На место поставили. И у других бок перекрутили. Оп, у других бок. Топ, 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 топ. И на место поставили. Снова робим оттоп. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Отходитесь. І зараз увага, самая складанная фигура. Самая складанная. Так запомните, какие мужики это делают. Называется гребенка. Спочатку мужики меняются левым боком. На место становятся сюда. Потом девки меняются правым боком. Ну ладно, идите уже. Потом снова мужики меняются назад. Потом девки снова меняются. Складанная фигура, правда? Ой, самая складанная, да. Так, добре, дорогие мои. Это факт, это у всех фигуры у четверок. Все зрозуміло? Давайте попробуем это зробить под музыку. Взяли парами за ручки. Гармонист горелку запивает, заедает. Гармонисты бывают, что можно скажет, саблисты так же скажут. А нечто гармонист не играет, не играет. Глядят на него, а он там кулик и заедает. Я ще раз руку. Не, наш гармонист не такие. Молодці. Ну, але нечто його з апаратури. За своей под правую. Чужой под правую. Расходимся. Стоп. Стоп, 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 стоп. Стоп. За своей под правую. За своей под левую. Чужой под правую. Чужой под левую. Расходимся. Наступаем. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Расходимся. За своей перекрут. Кружим. Раскручиваем. Чужой перекрут. Раскручиваем. Расходимся. Наступаем. Стоп, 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 стоп. Стоп, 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 стоп. Заставим перекрут в один бок. Кружимся. Раскручиваем у других бок со своей. Чужой. В один бок. Раскручиваем у других бок. Расходимся. Наступаем. Самая сложная фигура ребенка, мужики. Девки. Снова мужики. Снова девки. Снова наступаем. Стоп, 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 стоп. Стоп. За свою под правую.
Со своей под правую. Со своей под левую. Чужой под правую. Под левую. Расходимся. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Перекрут со своей. Чужой перекрут. Раскручиваем назад, становимся. Наступаем. Топ, топ, топ. Топ, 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 топ. Со своей перший перекрут. Другий перекрут. Чужой. Наступаем. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Ребенка, мужики. Девки. Снова мужики. Девки. Наступаем. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Со своей под правую. Чужой под правую. Расходимся. Наступаем. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Со своей под правую. Под левую. Чужой под правую. Расходимся. Наступаем. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Со своей перекрут. Чужой перекрут. Расходимся. Топ, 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 топ. Топ, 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 топ. Молодцы. Вы научилися танцювати один з популярних танців у Сибірі, які білоруси танцюють з задовольненням, називаються четвера. Причому так само є різні варіанти цього четвера. Есть еще шестерок, але мы пока что его не будем танцевать, потому что уже час подходит наша встреча до конца. И наприкінці нашей встречи я еще ожидаю сделать вот такие еще подарунок, называется «Заплетись плетей». Вот так как мы стоим, вот так вот мы стоим, только я выхожу, и оттуда выходит Поля, иди сюда, до меня. Усі взялися за ручки. І ви взялися за ручки. Це так само треба четверка піти, як? Ні. Ні, ви теж не Там разрывайтесь. Это командная гульня, карагод гульня. На хуткость. Кто худший это зробит? Нам треба однойковая колька самое головное людей. Ось, и там, и там. Лічим сколько тут у вас. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Попереджую, той, кто стоит там, будешь мать бегать, той, кто стоит там, будешь мать стоять. Можешь задать меняться, хлопец и не веду. Ты будешь бегать. Добре, молодец. О, хлопец попался не веду. Ну, правильно, це правильно. Зараз спочатку ми вам просто покажемо, як це треба робити, а потім ви на худкость будете це повторяти, хто з вас худший запляте плетей і розпляте, хто, яка шерах це зробить худший, тот перемог. Улица на улицу. Стенка на Итак, да, возьмите все за ручки.
Карагод вельми простый, мы потом будем спевать с Волей, а вы будете бегать. Ну, а кто нам бегает? Так, ты показываешь ему, нет, ты показываешь. А я ему показываю. Итак, не, ты за ручку не бери. Михайловна сама, не, Михайловна сама, ты просто сопровождай. А мы обидве Итак, червоные. как только мы дадим команду, пошли, вы, ведущие, идите вот сюда. Идите. Ходим. Да. Усей, Ну, зала, конечно, за ведущим-то. Руки не разрываем, самое главное. Ныряешь себе. Вот. Идешь сюда до своего конца. Так, далее. Ага, во. Вот, вы поворачиваетесь, руку на плечо. Вот, вы говорили. Молодец. Пошел далее. Еще далее. Теперь себе уже. Только глядите, принеси. Не. О, молодец. Как вас зовут? Леонид. О, Леонид профессионал. О, молодец. Каждый раз одна человека О, молодец. Не так. О, не, вот себе. На плечо просто. Не треба за плечо. О, молодец. Вот, я вам говорю. Ирина, только это не так. Сам не так. О. Теперь откручивайтесь. Ирина вытягивает. Первый молодец. Не, это не разрешено. Вытягивайте этой рукой. Вот сюда. О, молодец. Первый вытягивайте сюда. О, молодец. Теперь вы... руку не принимаем. Вот, как только он закончил, вы вытягиваете. Не. Вот, просто не надо. Все. Вот, просто вы, да. Вы сами видите. Потянули, они сами видите. Вот. Да, просто вот так. Раз. Вот, вытяните. Да, вытяните. Давайте. Берите Самое главное, руки не разрываем. Иди радуй тело. А что это? Это не... Потянули? Зараз витягнемося. Я не буду Вытянули. Хотите тело потягать? Зараз вытягнуть руку. Зараз вам прийдеться. А, вот так. Так. И вертайтесь на свое место. О, побегаете хоть? Так. Я не бегаю. Ну, молодцы, добре тренуєтеся. Так, дорогі мої сябри, ми зараз у голові з Волею почнемо співати «Заплатись, потім розплатись». А ви по нашій команді. Дорогі мої, увага, всі готові? Осторожно, слух. Команда зліва готовая? Команда справа готовая? Вулиця під Могильовим готовая? Вулиця в центр Могильова готовая? Чудово, молодці. І так, на старт, увага, пошли! Заплатися, завернися, труба беганая. Заплатися, завернися, труба беганая. Заплатися, завернися, труба беганая.
завернися, троба ведяная, расплатися, платье, расплатися, развернися, троба ледяная, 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 расплатися, платье, расплатися, Как добре слухати команда, поки ніхто не забито. Мы тормоза, а ты еще больше тормозы. Вы еще не запутались? Так, слухайте уважно. Вот некоторые из вас дуже шмат робят лишних рухов. Конечно. Так? Вот глядите, я вам покажу. Глядите, вот эта девка, да? Вот вы стоите вот этот, коллег до вас вот пошел этот человек сюда, вот, да, ведущий. Просто повернулись и просто вот на эту плечо. Не треба там куди. Не треба там кудись теж. І на видно, як ви так робите, то так самі собі заблитуєтесь. Во, стоїть рука, его, повернулся, его. А теперь раскрутка. Давай, вот, давай тут эту девку. Заблытала трошки. Вот так. Вот. Да, правильно. Повернись. Рукой, якою тримаєте унизі. Тяните свои. Вот, Просто тяните, тяните. да, тяните всех. І Вот всі раз, сама поворачивай. Все, все. Не-не-не. А не надо больше ничего робить. Вот стало и все. А теперь я. Ой, вот сюда. Вот. Да, это вы. Вот сюда. Просто І мешай. просто на місце становіться. Просто на місце. Просто на місце. А теперь не надо будете так, и так далее. То есть просто, это просто. Правда просто? Коли ведаешь, а коли не ведаешь. Так, вот что вы Мы разобрались. Это была тренировка, а теперь попробуем генеральную команду. Итак, на старт, увага! Два! Вы только бежить худшее, чем этот вытягивает. Поэтому у вас там затор отрывает. Этот человек... Кто там сзади проходит? Вытягивай! А то ты Ні, чоловіче, тоді ми зробимо надто хустка і не надто марудно, ні повага до сусідів. А ви не Ну ладно, тут была одна помылочка, тут была одна помылочка. А так все добро, молодцы. Ну что ж, дорогие мои, ну, мабуть, нам уже час подошел, вы нам сказали 8:30, как мы закончим.
закончили. Ну, супрацовники нас так это строго наказали. Ось, тому дякую велике за те, що ви прийшли, за те, що ми з вами побачилися, за те, що ми вам трошки розповіли, а ви нас послухали і разом з нами повабили час. Вельми дякую. Але це вже не ті часи, коли там було, що люди їхали заробляти, що гроші там можна було заробити, зараз там вже і вельми все дорого і не вельми все якісно. Яблуки, які ми купуємо на базарах, це не які китайські, які їш і думаєш, чи то це траву їсти, чи то це яблуко. Добывайте белорусское. Білоруські такі Отечественное. добрі, Не довозят, да? не довозять, до Иркутска не довозять.